проконсультують і підберуть якісні ліки за оптимальною ціною. Вже півтора місяця працює комунальний заклад «Міська аптека». В управлінні охорони здоров'я міськради кажуть, зараз у Кам'янському повноцінно функціонують два аптечні пункти. У планах відкрити цьогоріч ще п'ять. Працюють лише півтора місяця, але вже завоювали прихильність кам'янчан. Бо в комунальній аптеці клієнтам не просто продають товар, а консультують та допомагають підібрати необхідні препарати за оптимальною ціною. Фармацевти кажуть, мають великий вибір, тож в разі потреби можуть запропонувати покупцям замість дороговартісних імпортних ліків якісні вітчизняні аналоги. Робота фармацевта заключається в тому, щоб якісно, доступно обслужити наших покупателів, щоб вони йшли від нас довольні і захотіли к нам повернутися ще. Клієнти зізнаються, нова аптека приваблює їх широким асортиментом медичних препаратів, доступними цінами та професіоналізмом фахівців, які там працюють. Аптека дуже удобна, хороші дуже фармацевти, спеціалісти, провізори, будь-яку консультацію можна отримати по медикаментам, цінова політика дуже хороша і різнообразие лікарських препаратів теж велике. Дешевле, да, можна і позвонити, і, тобто, будь-яку консультацію отримати від провізора, фармацевта. В управлінні охорони здоров'я Кам'янської міськради кажуть, зараз у місті повноцінно функціонують два аптечні пункти комунального підприємства «Міська аптека». Незабаром замовити ліки також можна буде онлайн та в зручний час забрати товар у найближчій аптеці. Якщо потрібних препаратів немає в наявності, їх можна буде забронювати. Аптека працює зі всіма державними програмами. Це відпуск інсулінів, відпуск доступних ліків, відпуск медикаментів по призначенню лікаря по безкоштовним рецептам. Фахівці зазначають, в їхніх аптечних пунктах великий перелік препаратів, які входять до програми «Доступні ліки». Зокрема, є сердечні, препарати для зниження тиску, лікування бронхіальної астми та цукрового діабету. Щоб їх отримати, потрібно зареєструватися, прежде всього, у сімейного доктора. От сімейний доктор присилає на телефон рецепти, і, приходя в аптеку, ми по цим електронним рецептам відпускаємо препарати. З мінімальною доплатою або без доплати взагалі. А найголовніше, у комунальній аптеці Кам'янського ціни нижчі, аніж у приватних. А все завдяки тому, що препарати купують безпосередньо у виробників. В подальшому ми плануємо відкриття цілодобової аптеки, і наші містяни зможуть приїхати в будь-який момент, в будь-який час, проконсультуватись і отримати потрібні ліки, які їм необхідні. Один з аптечних пунктів розташований на проспекті Аношкіна в приміщенні 6-ї лікарні, інший – на першому поверсі Лівобережної поліклініки. Працюють вони з 8 до 17 години щодня, окрім вихідних. У планах відкрити цьогоріч у Кам'янському ще 5 аптечних пунктів. Галина В'ятрова, Володимир Кравченко, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».